З миру паниці, бідному сорочка. Саме таким принципом керуються вже впродовж декількох днів працівники благодійної організації «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ-СНІД в Рівненській області». Відвідуючи підприємство та організації, благодійники збирають кошти для придбання харчових та гігієнічних наборів для людей, які потребують паліативної допомоги та знаходяться за крок до смерті. Цього разу соціальні працівники шукали небайдужих серед підприємців закритого акціонерного товариства «Речовий ринок». За словами голови правління благодійної організації Всеукраїнської мережі ЛЖВ Юрія Лазаревича, на жаль, точну кількість людей, які потребують такої допомоги на Рівненщині, дізнатись проблематично, адже на різні захворювання ведеться окрема статистика. Паліативні хворювання з різних захворювань. Є онкохворі люди, є ВІЛ-інфіковані, це зовсім різні статистики, подивитися. Але на даний час нам тільки друга поліклініка передала список людей, 42 людей, яким вже будуть передані ці продуктові набори. Також люди, які потребують цієї допомоги, вони можуть звернутися до нас на Драгоманова 9 і можуть там отримати, наші соціальні працівники можуть надати їм ці пайочки і внести в них список допомоги. Також напередодні благодійники збирали кошти на територію ринку «Дикий». Спільними зусиллями нарахували більш ніж 2000 гривень, на які вони вже закупили продуктові набори. Відтак, за словами соціального працівника Євгена Бабурикіна, люди відгукуються та підтримують їх ініціативу у допомозі паліативним хворим. В принципі, по вчорашньому дню, то я увидел то, що практично кожен чоловік, він хоча б якусь лепту внес. Ну, возможно, небольшую, возможно, там пару гривень, гривну, но кожен чоловік щось давав. Підприємець речового ринку Марія Вовчанська розповідає, що коли має можливість, завжди намагається допомогти тим, хто цього справді потребує. Я знаю, як то знаєте, як то тяжко, як то важко, коли немає грошей, а людину треба, ну, як вам сказати, щоб вона була здоровенька і щоб вона вилікувалася. А коштів то немає, то де ж його взяти? Через те я дуже багато допомагаю, якщо в мене, звичайно, є. Проте зупинятись на досягнутому благодійники не збираються. Вже зовсім скоро для усіх, хто допомагає паліативним хворим, вони планують провести аукціон, в результаті якого небайдужі до чужих проблем люди отримують подарунки. В такий спосіб соціальні працівники мають намір віддячити громадянам за добрі справи. Катерина Мункач, Максим Бек, випуск новин.